латиноамериканських танців у програмі «Крок за кроком» на телеканалі Тера. Ми продовжимо вивчення танцю меренге. Сьогодні проста фігура – повороти по черзі під двома руками. Розпочнемо з базового кроку. Раз, два, три, чотири. Далі піднімаємо обидві руки догори. Нагадаю, що лікті мають бути донизу. І обертаємо партнерку праворуч. 5, 6, 7, 8. Далі партнер розкручується в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Далі тримаємо руки вгорі і обертаємо партнерку ліворуч. 5, 6, 7, 8. І тепер розкручується праворуч партнер. Раз, два, три, чотири. І базовий крок на місці. 5, 6, 7, 8. Піднімаємо обидві руки догори. Нагадаю, що лікті мають бути донизу. І обертаємо партнерку праворуч. 5, 6, 7, 8. Далі партнер розкручується в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Далі тримаємо руки вгорі і обертаємо партнерку ліворуч. 5, 6, 7, 8. І тепер розкручується праворуч партнер. Раз, два, три, чотири. І базовий крок на місці. 5, 6, 7, 8. Виконаємо цю фігуру під музику. На жаль, час нашої програми вичерпано. Побачимось наступного разу.